Ну, а поки, знову ж таки, G20 проходить, ми тут звільняємо наші українські території, на болотах несеться істерика, в цей самий момент той, який зазвичай сидить в бункері, з того бункера не виходить, кажуть, щось там сталося в нього, здається, чи то сильно кричав, що в нього голос пропав. Не знаю, що там відбулося, але є там трошечки проблема, тому що, скоріш за все, вперше за останні 10 років Путін може скасувати щорічну прес-конференцію свою. О, там, де він красивенький, сидить такий на сцені, там за столом, або ж красивенько розвалившися у кріслі, там, де він читає урок альтернативної історії про те, як, не знаю, Ленін вигадав Україну і таке інше. Так от, ну і інші там божевільні заяви він також робив там же. От кажуть, що з цього року поки не видно, що він збирається виступити зі своїм от этим прощальним словом. Якось ніхто нічого йому не пише, ніякі тексти, ніхто не каже, коли та прес-конференція відбудеться, як відбудеться, кого на ту прес-конференцію запросять, чи запросять. Жодних рішень немає. Підготовки немає, зал ніхто не орендує і, відповідно, кейтерінг ніхто не замовляє. Тому там на болотах перейматися почали, кажуть, слухайте, невже таки вперше за 10 років той буде мовчати? Ну, може, зірвав голос, і, а може в нього якісь інші є проблеми?